До нового центру ПМСД Анна Михайлюк-Попик прийшла вперше. Жінка каже, у новому приміщенні їй подобається. Ремонт видно, гарно, цікаво, діткам цікаво. Ну як, все поки влаштовує. Надіємося на дальніше, так, щоб у всіх лікарнях були ось такі ось умови. Завідувача амбулаторії Ірина Райчук каже, тут працює 6 лікарів. 4 лікаря загальної практики і 2 лікаря педіатра. Згідно наказу 503 в нас іде вільний вибір лікаря, тобто пацієнт собі сам обирає лікаря з будь-якого району міста, при зав'язки до району, так як раніше було, немає вже. Лікар має право набирати 1800 пацієнтів, це сімейний лікар, і 900 пацієнтів педіатр. В нас ще не всі лікарі набирали таку кількість, але ми набираємо. За словами головного лікаря Хмельницької медико-санітарної допомоги Людмили Головко, вартість ремонту разом із новим обладнанням вартує близько 4 тисяч гривень. Амбулаторія одна з тих 23, які у нас сформовані раніше. Просто вона не мала до цього свого місця дислокації. Вони базувалися на базі першої поліклініки, поки тут виселялися звідси дитяча стоматологія, потім робився ремонт. За словами Бориса Ткача, у подальшому тут планується розмістити забір аналізів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.